Всесвітньо відома датська компанія «Мультівінг» вперше взяла участь у міжнародній виставці «Aquatherm-2021», яка проходила в місті Київ. Компанія «Мультівінг» вперше на «Aquatherm». Ми раді розповісти українським виробникам холодильного та вентиляційного ринку про нашу продукцію, про наші передові розробки та досягнення, що вивели нас у лідери світового ринку з виробництва компонентів осьових вентиляторів. Були представлені нові моделі осьових вентиляторів, крильчатки і робочі колеса під одноіменним брендом «Мультівінг». Інноваційні крильчатки вентиляторів мають унікальний дизайн, що дозволяє працювати з найменшим шумом і високою швидкістю. Вентилятори відрізняються підвищеною енергоефективністю, високою продуктивністю та ККД, що робить їх використання вигідним і ефективним для підприємств HVAC-сегменту і холодильної галузі. Завітайте, будь ласка, на наш сайт. Завжди раді співпраці з вами. Дякую. Купуючи вентилятори «Мультівінг» для свого підприємства, ви отримуєте унікальну продукцію світового рівня з сучасними розробками, підвищеною енергоефективністю, високою продуктивністю і низьким рівнем шуму. «Мультівінг» – люди для людей.